Це Nintendo Switch. І це єдина на сьогодні портативна консоль. Це унікальна річ, в якої є аж три модифікації. Це відео буде корисним для тих, хто вперше вирішив придбати собі Switch, і для тих, хто замислився над апгрейдом. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що з себе представляє Switch, що такого цікавого в ньому, який з трьох варіантів обрати, та чи є в цьому сенс в Україні. На зв'язку, як завжди, агностик, не забувайте підписатись на канал та поставити свою найкращу вподобайку. Для вибору ми маємо три варіанти – преміальний Switch OLED, базовий Nintendo Switch та спрощений Switch Lite. І кожна з них має свої переваги та недоліки. Перша гарна новина – між усіма моделями немає критичних відмінностей. Незалежно від версії, ви маєте змогу грати в одні й ті ж ігри, отримуєте однаковий інтерфейс та логіку пристрою. На кожній з консолей можна грати в ті ж ігри за допомогою фізичного картриджу чи цифрового завантаження. Це можливо через те, що Nintendo з 2017 року не змінювала внутрішнє залізо консолі. Кожна з них використовує Nvidia Tegra X1 та 4 ГБ оперативної пам'яті. Так, Lite отримав трошки змінену модифікацію процесору з приставкою Plus, проте вона націлена на збільшення автономності, а не на продуктивність. Також кожна з моделей вміє працювати в кишеньковому режимі. Кожна має підтримку Wi-Fi, Bluetooth і USB-C. Вони мають приблизно однаковий час роботи, десь від 3 до 7 годин, тож якщо вас цікавить, чи матимете ви хоч якусь фізичну різницю під час гри, моя відповідь – ні. Тож давайте дивитись на відмінності. В першу чергу це габарити та вага. Наймолодша версія є найменшою та найлегшою, всього 275 грамів. Звичайний Switch з приєднаними джойконами важить вже майже 400 грам, а OLED-версія вже доходить до 420. Така різниця у вазі походить в першу чергу від можливості використовувати змінні джойкони, тобто в Lite-версії вони не знімаються, а у звичайного та OLED-свіча їх можна зняти. Для чого? Можна грати, тримаючи окремо кожен контролер в різних руках. Або в деяких іграх це дозволяє грати вдвох на одній консолі. Зазвичай це усілякі спортивні ігри. Тож з Lite-ом пограти вдвох на одній приставці вже не вийде. Також джойкони мають так звану HD-вібрацію та датчик руху, який в деяких іграх може змінювати звичний геймплей. Проте ніхто не заважає придбати окремо пару джойконів та пристрій для їх наснаження і використовувати їх, наприклад, з Lite-ом. Ну або придбати Pro контролер, який також можна законектити з будь-якою консолью. І не тільки. Проте логіка в цьому, як на мене, трохи відсутня, адже усі ці можливості джойконів розраховані на іншу важливу відмінність – можливість підключати Switch до телевізору. Якщо ж вам не до душі усі ці консолі, а ваша рука звикла тримати мишу, в мене є для вас важлива інформація. Миша, яка стала улюбленою для мільйонів гравців, отримала довгоочікуване оновлення. Легендарна Logitech G502 X в трьох різних варіантах. Трошки про найголовніше. Гібридні оптико-механічні перемикачі забезпечують неймовірну швидкість та приємні відчуття від кожного натискання. Мінімальна затримка, максимальна надійність та довший термін служби перемикача. Не менш важливим є і оновлений сенсор Hero, що розроблявся 3 роки. Неперевершувана максимальна роздільна здатність сенсору аж до 25 600 точок на дюйм. І усе це з нульовим згладжуванням, фільтрацією та прискоренням та карколомним відстеженням понад 400 IPS у всьому діапазоні. Проте усе це було просто неможливо без технології бездротової передачі даних Lightspeed. Вона є настільки інноваційною та крутою, що в багатьох випадках є швидшою за дротові рішення багатьох конкурентів. Варіантів для вибору просто купа. Стандартна дротова та легка G502X, бездротова X Lightspeed та X Plus для поціновувачів RGB. А ще усе це є в привабливому білому кольорі. Ну і не варто забувати, що Logitech повністю пішли з Росії та усіляко підтримують Україну. Тож переходьте за посиланням в описі відео, щоб дізнатись більше. Так, ще одним важливим аспектом при виборі консолі є саме наявність док-станції, що надає змогу перетворювати портативну консоль в майже повноцінну і підключати її до телевізору чи монітору. Така можливість є у ванільного свіча та OLED-версії. А Lite, як ви вже здогадались, такої можливості немає. Ні, не можна запихнути Lite в док-станцію від OLED-у. Ні. Ну а про те, наскільки це потрібно, поговоримо наприкінці відео. Якщо ж знову повернутися до очевидних відмінностей, то чи не в першу чергу в очі потрапляє дисплей самої консолі? У всіх трьох варіантів вони абсолютно різні. Lite має діагональ 5,5 дюйми, стандартний 6,2 дюйми, а OLED отримав діагональ аж 7 дюймів. І судячи з назви, ви вже точно здогадались, що тільки у останнього використовується OLED-матриця, яка вже давно стала звичною для нас з вами в усіх, наприклад, смартфонах. Проте ці дисплеї об'єднує одна особливість – роздільна здатність. 1280 на 720. Так, 720p.
І на перших двох консолях це аж ніяк не заважає геймплею, адже зазвичай на консолі грають, а не пікселі розглядають на відстані 5 см. А от на OLED це вже трохи більш помітно. Проте при підключенні до телевізору чи монітору роздільна здатність збільшується до Full HD. Проте треба розуміти, що процесор родом з 2015 року фізично не може підтримувати таку роздільну здатність під час деталізованих екшн-сцен. Тому інколи вона може стати ще нижчою. Є надії, що в майбутньому ігри для Switch будуть отримувати підтримку Fidelity FX Super Resolution, яку Nintendo в цьому році ліцензували у AMD. Завдяки цьому алгоритму FSR може підвищувати роздільну здатність з мінімальним впливом на продуктивність та якість графіки, особливо, якщо мова йде про 4К. Але навіть якщо це станеться, навряд чи цю особливість будуть додавати в вже існуючі проєкти. До речі, док-станції у звичайної версії та OLED також трохи відрізняються, не тільки зовнішні, а й наявності Ethernet у старшої моделі. Ще вона має більші та якісніші динаміки та 64 ГБ вбудованої пам'яті проти 32 у ванільки та лайту. Але я вважаю, що це взагалі не проблема, адже в будь-якій моделі можна збільшити пам'ять завдяки карткам microSD. Чи потрібен взагалі вам Switch? В першу чергу перевагою цієї консолі є навіть не її мобільність, а ігри. Те, що ми називаємо ексклюзивами в великих консолях, аж ніяк не порівнюється з дійсно ексклюзивами Nintendo. Мільйон Mario, Legend of Zelda, Splatoon, всілякі покемони, Animal Crossing та Metroid і ще купа інших забавок. В них аж ніяк не пограти на PlayStation чи Xbox. Так, на ПК хтось там щось робить, якесь емулювання, але це милиці, як і емулювання ігор з PS3. Так, на Switch виходять і мультиплатформні проєкти, як от Mortal Kombat, Metro, Doom та інші. Проте обирати його заради крос-платформи я б все ж не став. Тож першочергова задача – портативний геймінг. З цим впорається будь-яка з моделей, і як на мене, то Lite в цьому питанні найвигідніший, адже він тупо легший та менший, хоч і з меншим екраном. Ну і значно дешевший. А ще в Lite нормальний D-pad, тобто хрестовина, а не ось ці незручні кнопочки. Проте якщо ви збираєтесь грати з дітьми, другою половинкою чи друзями, слід обирати версію зі змінними джойконами. І у цьому випадку, якщо фінансова сторона питання не стоїть дуже гостро, звісно ж, краще обирати OLED. Чи слід оновлюватись з ванільного свіча на OLED? Ну, якщо тільки є зайві кошти. Тому що особливої різниці, окрім трохи більшого екрану, ви не отримаєте. Тепер трошки про те, як це все працює в Україні. Як і у випадку з Xbox, поки що українського регіону в цифровому магазині Nintendo eShop немає. Проте ніхто не забороняє змінювати регіон на будь-який за бажанням, коли завгодно, скільки завгодно і таке інше. Робиться це дуже швидко і без будь-яких танців з бубоном. Треба просто зайти на сайт Nintendo і змінити регіон у своєму аккаунті. Але це треба робити з іншого пристрою, браузеру, смартфону чи ПК. Тут починається найцікавіше. Ціни на забавки дуже відрізняються від регіону. Переважно наші співвітчизники обирають регіонами США або Польщу. Зазвичай там найнижчі ціни. Проте за допомогою окремих сервісів можна моніторити ціни по усьому світу, адже інколи окремі тайтли можуть мати ексклюзивні тимчасові знижки в окремих регіонах. Наприклад, умовна Bayonetta 2 зараз найдешевша у Польщі, усього 210 злотих. В регіоні Штатів це вже 50 баксів, тож дешевше не означає дешево. Зазвичай проєкти на цю консоль коштують стандартні консольні 60 баксів, тож це також треба мати на увазі. Звісно, залишається улюблений багатьма варіант йо-хо-хо, але, по-перше, так не можна робити, а по-друге, зараз це робиться тільки за допомогою чіпування, тобто хардверного припаювання якоїсь приблуди до материнської плати. Розробників цієї приблуди вже посадили за грати. Ті чіпи, що залишились на ринку, коштують просто якихось космічних грошей, а з останніми прошивками консоли все це все одно не працює. Тому не треба воно вам. Тож, чи варто купувати Switch? Якщо ви постійно подорожуєте – так. Якщо ви полюбляєте грати в усі ці Маріо, Покемони, Зельди і інші – так. Якщо ви звикли до повноцінного геймінгу – скоріше, ні, адже Switch коштує стільки ж, скільки і, наприклад, Xbox Series S. Ну а що ви думаєте про Nintendo Switch? Ну або якщо ви маєте якусь із них, то обов'язково пишіть до коментарів. Де я вас, як завжди, буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. А я буду допроходити Super Mario Odyssey. В першу чергу перевагою цієї консолі є ігри. В першу чергу це габарити та й вага. Хто такий Тайвах? Хто ти такий Тайвах? Для вибору ми маємо три варіанти.